Людина вибирає професійну діяльність у відповідності зі своїми переконаннями і цінностями. У всьому світі служби порятунку користуються глибокою довірою серед населення. Професія вважається однією з найбільш відповідальних і небезпечних у світі. Людина героїчної професії. Так кажуть про людей, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. Основные задачи подразделения заключаются в том, чтобы оказывать помощь людям, спасать практически во всех ситуациях, какие могут произойти. Ну и также тушение пожаров. Вот основных направлений 5. Професія рятувальника важка і небезпечна, як кажуть, для справжніх чоловіків. Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа. Терористичний акт або виникла будь-яка інша ситуація, здатна забрати життя людей. Загони рятувальників негайно відправляються на допомогу. Їм доводиться занурюватися в глибину озер, річок і морів, щоб врятувати потопаючих, розрізати постраждалі при аварії автомобілі і витягувати поранених. Для того, щоб стати гарним рятувальником, необхідно мати міцне здоров'я, бути готовим працювати в складних умовах і робити все, щоб допомогти людям, які потрапили в біду. В учебниках об этом мало написано, то есть одна ситуация не похожа на другую, и приходится все это из собственного опыта, из опыта, допустим, коллег из других областей и других стран брать для примера. Ну и мы стараемся работать завжди вживую. Рятувальник – професія героїчна, нелегка, але цікава. А головне – потрібна. Помилково вважати, що в дні, коли виручати з біди нікого не треба, рятувальники сплять або дивляться телевізор. Медична підготовка – протипожежна, психологічна, спеціальна хімічна, спелеологічна, тактико-спеціальна, фізична і так далі. Нудьгувати на роботі їм не доводиться. І все це для того, щоб при необхідності виїхати на допомогу не пізніше, ніж через хвилину після звернення. Такі правила. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.